Доброго дня. Вітаю всіх учасників сьогоднішнього вебінару. І перш за все просив би вас підтвердити, чи ви мене добре чуєте. Прошу вас написати на чаті цю інформацію. Добре, дуже дякую вам в такому випадку за підтвердження. Мене звати Микола Зембра. Я являюся адвокатом юридичної фірми Марута Вахта. І ми спільно з ВОСБЕ проводимо сьогоднішній вебінар, який, перш за все, має за мету приблизити вам певні юридичні аспекти перетину кордону, що на даний момент є найбільш важливим, та дальшого можливого перебування на території Польщі. І перш за все, в зв'язку з ситуацією, яка на даний момент відбувається на території України, хотів би виразити свої співчуття відносно всіх подій, які на даний момент відбуваються на Україні. Переходячи до регуляцій, які на даний момент обов'язують на території Польщі, варто сказати, що в польському законодавстві теж ситуація є також досить динамічною і постійно змінюється, яка має перш за все введення змін в законодавстві, які будуть спрощувати можливість перетину кордону і перебування, працевлаштування громадян України. І фактично на даний момент інформація, яка обов'язує, вона буде діяти ще так реально коло декількох днів, тому що на даний момент тривають пропозиції і праці, зв'язані з тим, як змінити законодавство у зв'язку з можливістю перетину кордону громадянами України. На даний момент ще немає готового проєкту документу, щоб можна було з вами детально омовити всі аспекти, які будуть змінені, і всі пропозиції, які будуть введені, але з інформації, які ми на даний момент маємо, то буде виникати, що законодавство відносно громадян України буде змінено практично у всіх аспектах, починаючи від перетину кордону і можливості перетину кордону майже без ніяких документів до дальшого легального перебування громадян України або людей, які прибувають з території України на території Польщі, їх далі працевлаштування, можливість використовувати з них медичну допомогу на території Польщі чи різні інші соціальні допомоги, в тому числі на дітей, на території України. Але ці зміни тільки війдуть за певен час. Не сподіваємося, що це буде довгий час, але в моменті, як вони війдуть, то можна буде тоді детально їх умовити і представити вам конкретну інформацію. Бачу, бо сьогоднішній вебінар я хотів би поділити на дві частини. Перша частина то буде пов'язана з представленням вам певної інформації, яка на даний момент діє в польському законодавстві, а потім ми перейдемо до можливості задавання питань і постараюсь в міру можливості відповідати тоді на ваші питання. Добре, бачу перші питання, але так, як казав, постараюсь відповісти так після першої частини сьогоднішнього вебінару. Отож, все, що починається з перетином кордону, то він на даний момент являється, скажімо так, безпроблемним, того, що кордон українсько-польський можна перетинати на більшості документів або навіть без документів з тим, що існує на даний момент в зв'язку з впровадженням воєнного стану на Україні обмеження щодо можливості перетину кордону чоловікам з українським громадянством вікові від 18 до 60 років. І такі особи не можуть перетинати кордон, хіба що мають згоду
прикордонної служби України, що з практичних інформацій на нас виникає, що отримання такої згоди є мало можливим і фактично немає підстав до перетину кордону чоловікам у цьому віці. Єдиний виняток, який стосується, це чоловіків, які мають сім'ю, які мають 4 і більше дітей. Такі особи тільки можуть перетнути державний кордон України та Польщі. В інших же ж випадках немає можливості на даний момент перетину кордону чоловікам, громадянам України в віку від 18 до 60 років. У той же час, скажімо, з польської сторони немає на даний момент ніяких обмежень щодо перетину кордону жінками в довільному віці чи чоловікам в віку до 18 і більше 60 років, в тому числі дітей, які можуть на даний момент перетнути кордон або в рамках безвізового руху, або маючи візи національні, візи Шенген, карти побуту, постійного, тимчасового, будь-який документ, який дозволяв перетнути кордон. Мало того, на даний момент громадяни України, які не мають при собі наявного закордонного паспорту, біометричного, тільки мають, наприклад, небіометричний паспорт або якісь інші документи, які ідентифікують їх особу, можуть на сьогоднішній день перетнути кордон і в'їхати до Польщі і легально перебувати на території Польщі. Терміни, сроки, в яких дані особи легально на даний момент можуть перебувати на території Польщі, це для осіб, які використовують безвізовий рух з біометричним паспортом, це до 90 днів. Для осіб, які мають візи, карти побуту, це все залежить від терміну дійсності даного документу, вказаного чи то на візі, чи то на карті побуту. Та натомість для людей, які перетинають державний кордон без якихось документів, без біометричного паспорту, на підставі інших документів, це є срок 15 днів. Упродовж того часу дані особи повинні або скласти заявку на тимчасовий побут в Польщі, перебування в Польщі, або на постійне перебування в Польщі. Ці документи складаються в відповідних органах влади, це є уренди воєводські, в яких складається дана заявка. Звичайно, що на даний момент також, якщо матір пересікає кордон з дитиною, також відмінено обмеження, які раніше функціонували на кордоні, тобто що дана дитина повинна була мати згоду другого з батьків на перетин даного кордону. На даний момент така дитина може з повнолітньою особою перетнути державний кордон і в'їхати на територію Польщі. Також відмінено, тому що багато людей пересікає або по пішохідних переходах, і це відповідно не буде їх стосуватись, але багато людей також перетинають кордон на автомобілях. І раніше також був обов'язок, крім того, що мати водійські права і технічний паспорт на машину, також зелена карта. На даний момент також відмінений цей обов'язок мати при собі зелену карту, і вона таки без автомату, завдяки співпраці зі страховими фірмами, вона починає діяти на протязі 30 днів, і дані особи можна протягом 30 днів врегулювати вже це питання, перебуваючи на території Польщі, але відсутність зеленої карти на автомобіль не буде блокувати можливість перетину кордону українсько-польського. Скажемо, багато що на даний момент зробилось в законодавстві, але це постійно змінюється, і зараз ці зміни в законодавстві, які в найближчих днях повинні вступити в силу, будуть повністю змінювати теж правила перетину кордону і будуть давати можливість особам, які виїжджають з України та приїжджають до Польщі, перебувати легально, фактично на кожних обставинах, які будуть надавати можливість використовувати і медичне страхування, і всі інші державні допомоги, які на даний момент відносяться також громадян Польщі. Тому також змінено
в зв'язку з ситуацією коронавірусу, яка на даний момент, мабуть, вже не є найбільш актуальною, то також відмінено обов'язок мати сертифікати про негативний результат коронавірусу чи обов'язок перебувати на карантині. Всі ці обов'язки на даний момент відмінені, і вони на даний момент не діють. Тобто громадяни України, які перетинають кордон, можуть без перешкод одразу функціонувати на території Польщі та не перебувати на карантині чи представляти тести на негативний результат коронавірусу. Що важливо ще сказати, ну, взагалі, якщо люди збираються перетнути державний кордон, звичайно, важливо мати при собі максимальну кількість документів, яка є можлива. Звичайно, можна перетнути з любим документом на даний момент, який ідентифікує дану особу, але ліпше мати і свідоцтво про шлюб, якщо це є з чоловіком чи жінкою, свідоцтво про народження дітей, місце проживання, місце реєстрації на території України. Також, якщо дана особа планує далі працевлаштування на території Польщі або проводити далі якусь активність, то важливо мати при собі документи, які посвідчують освіту даної особи, стаж роботи. Також важливо представити, якщо є якісь проблеми зі здоров'ям або якісь протипоказання до певних приймання певних медикаментів, то важливо також мати, якщо є можливість, забрати такі документи, щоб можливо було їх представити лікарю чи клініці, що буде важливо при подальшому лікуванні даних людей. Тому на даний момент немає при перетині кордону якихось обмежень щодо перетину кордону. Також відмінені певні регуляції, які обмежували раніше перетин кордону з домашніми тваринами, бо такі питання також часто появляються, тому що ну, люди часто мають чи котів, собак, інших домашніх тварин, які хочуть вивезти з собою, щоб люди також не залишали тварин бездомними. На даний момент відмінено повністю і максимально спрощено перетин кордону з домашніми тваринами і немає більших обмежень в зв'язку з цим, тому можна без перешкод перетнути такі документи. То, що я ще згадував, ну, зміни, які плануються далі ввести, важко на даний момент передбачити конкретно і вам конкретно сказати, які це будуть зміни, але згідно з такою інформацією, це будуть зміни, які максимально упростять можливість перетину кордону, можливість перебування, можливість працевлаштування, можливість навчання, можливість медичного страхування, можливість соціального страхування. Буде створений також, згідно з планами, спеціальний фонд на підтримку громадян України і також запевнено фінансування різних витрат, пов'язаних з можливістю перебування громадян України на території Польщі. Тому всі ці питання, я думаю, будуть врегульовані в найближчим часом. Ми сподіваємося, що це в наступному тижні таке рішення польської влади повинно бути прийнято відносно громадян України. Що далі, якщо така особа вдалося переїхати на територію Польщі, наступним етапом її перебування є можливість легалізації і легального дальшого перебування на території Польщі. Звичайно, на даний момент такі люди теж можуть далі перетинати кордони з дальшими європейськими країнами і це також в деякій мірі залежить від конкретних регуляцій даних країн, в які вони хотіли б виїжджати. Це також вимагає певного аналізу конкретних документів, діючих в даній країні. Але також планується вести таку процедуру зі змінами закону, що буде проводитись реєстр осіб, які перетинають кордон після впровадження цих змін, які зможуть безперешкодно перетинати кордони країн Шенген-зони. Тому я думаю, що це питання в найближчих днях буде повністю врегульовано, не буде виникати жодних питань щодо можливості дальшого перетину інших країн Європейського Союзу. Хоча маючи на даний момент
біометричні, наприклад, візи чи карти побуту Шенген також. Це не повинно створювати ніяких проблем, якщо і раніше була можливість перетнути кордони інших країн. Після того, як дані особи перетнули кордон Республіки Польщі і планують легалізувати свій побут в Польщі, вони можуть або виступити з заявою про надання карти часового побуту або постійного перебування на території Польщі, але це тільки в деяких постійне перебування, це вже залежить від певного виконання обов'язків, які надаються для отримання карти постійного перебування, або ж то можуть отримати статус так званого уходця, який перебуває на території Польщі. Щоправда, на даний момент ця процедура триває досить довго, але в зв'язку зі змінами, які плануються в недалекому часі, планується таке, що статус так званого уходця на території Польщі буде з автомату додаватись людям, які планують залишитись на території Польщі. Відповідно, таким особам буде надаватись повна підтримка щодо перебування і дальшого працевлаштування на території Польщі. Тому на даний момент ці регуляції відносяться, можна так підсумувати то, що на даний момент немає істотних перешкод щодо перетину кордоном за винятку заборони виїзду зі сторони України чоловіків віці від 18 до 60 років. Дальших обмежень фактично ніяких немає. Немає також на даний момент обмежень істотних щодо працевлаштування, тому що це можливо на підставі діючого ж польського законодавства отримати тимчасову згоду на працевлаштування, яке дає можливість працювати на території Польщі. Але з моментом введення ще додаткового закону, який буде регулювати всі ці справи, надіємося і так передбачуємо, що всі процедури будуть ще значно упрощені і буде ще легше приїхати і легально перебувати, працювати і використовувати всі соціальні і медичні страхування на території Польщі. З тих питань, що ми отримали, то людей також часто інтересують різні питання, наприклад, що в ситуації, якщо матір перетинає кордон з дитиною, чи така дитина може ходити до садіку, скажімо так, чи до школи. От відповідаючи на це питання, так, звичайно, може, немає ніяких перешкод щодо того, щоб дитина пішла чи в садік, чи в школу. Всі державні школи приймають дітей з України до навчання, забезпечують їм також повну підтримку, зараховуються до відповідних класів на підставі того, яку освіту вони отримали до того часу. Також відбувається в повному об'ємі навчання дітей, які до того часу навчалися в польських навчальних закладах, але також передбачимо, що в зв'язку з введенням нових законів, які будуть діяти, буде значно також спрощена процедура прийняття на навчання і, можливо, дальшого навчання громадян України. Так, тому також у цьому випадку сподіваємося певних змін в законодавстві, які дозволять більше акліматизуватися в польських навчальних закладах, в польських школах і продовжувати повністю навчання. Ще також є питання, і часто появляється питання, де можна звертатися, які сайти чи інтернет-ресурси є безпечними, на яких можна отримувати фахову інформацію. Ну, це, звичайно, в даному випадку ми зустрічаємося теж з великою кількістю так званих фейк-ньюсів, які передають невідповідну інформацію, бо недостовірну інформацію, неперевірену, яка впроводить певен хаос і паніку в суспільстві, бо люди не знають, чи на даному моменті можна виїхати, чи не можна виїхати, на яких підставах. Рекомендуємо в цій ситуації керуватися перш за все рекомендаціями на державних сайтах з закінченням gov.pl. Це найбільш провірені інформації. Або консультуватися з урядом до справ іноземців,
або телефонувати під їх номера і з провірених джерел отримувати таку інформацію, бо на даний момент в інтернет-ресурсах також є дуже багато неправдивої інформації, яка проводить певен хаос і масу додаткових питань, на які спочатку видавалось би навіть важко знайти відповідь, тому що наплив такий, ситуація досить динамічна, і наплив такої великої кількості інформації вимагає їх постійного аналізу, чи вони є правдивими, чи неправдивими, необхідність їх перепровіряти декілька разів. Тому ми з нашої сторони рекомендуємо, щоб всі такі інформації брати з державних джерел. Навіть якщо їх там нема, то почекати, коли вони появляться, або зателефонувати і дізнатися з державних органів влади або з перевірених джерел інформації, чи ця інформація правдива, чи дійсно даний спосіб можна себе поводити і зробити. Звичайно, дальше перебування вже вимагає певного часу, і також на даний момент нам важко сказати, що буде конкретно вказано в проєкті закону, який повинен війти в силу, і легальне перебування. Натомість на даний момент, це так, як я згадував раніше, це дозвіл на тимчасове перебування, або постійне перебування, це такі основні документи, які дають можливість дальшого перебування, дальшого переміщення по країнах Євросоюзу без додаткових обмежень. На мою думку, це такі загальні ключові інформації. Можливо, ще інформація відносно перетину кордону, тому що багато людей, перетинаючи кордон з Україною, ще задає питання, чи на кордону перетнути кордон. Звичайно, дуже добре, коли є хтось, хто може забрати з кордону і перевезти в конкретне місце дану людину для переночування чи тимчасового перебування. Але на кордонах на даний момент це відбувається так, що перетинаючи кордон є спеціально приготовлені і відведені місця для можливості в певний спосіб відпочити по важкій подорожі, випити теплий чай чи каву, щось з'їсти, відновити свої сили, щоб можна було далі діяти. Тому навіть якщо буває ситуація, що немає можливості в даний момент когось забрати з кордону або мусить певен там час перебувати, то також це не повинно становити проблему. Приміщення для громадян України при кордонах також утеплені, і вони можуть безпроблемно там залишатися і перебувати або якийсь час, або в очікуванні на людей, які перебувають на території Польщі, які б могли їх забрати. Це, скажімо так, в основному загальні інформації, які на даний момент функціонують. Чекаємо також на зміни законодавства, які врегулюють і спростять багато процедур, які на даний момент або їх повністю відмінять відносно громадян України. І надіємося, що ця ситуація також зміниться і буде більш кращою для перебування легального працевлаштування і дальшого функціонування на території Польщі. Загальних інформацій це мені б здавалося, що такі ключові аспекти, які на даний момент функціонують. Якщо у вас є додаткові питання, то дуже прошу їх задавати на нашому форумі. Я зараз постараюся з ними онлайн ознайомлюватись і відповідати вам на ваші питання. Так, перше питання, яке задано, це на словах перетину кордону за інформацією Польщі дуже просто, але Україна не пускає чоловіків. Я студент в УСБ і не можу виїхати. Тут поправ, виїхати, скоріше за все, якраз можна, натомість буде проблема потім з поверненням і перетнути в другу сторону кордон. Так, це абсолютно правда. Чоловіки в віці від 18 до 60 років наразі не можуть виїхати з території України. Наступне питання. Як стосовно людей, які хочуть їхати далі в ЄС через Польщу і не мають закордонного паспорту, їхні дальші дії?
Як я згадував, на даний момент на підставі актуально функціонуючого його законодавства, якщо дані особи не мають закордонного паспорту, вони можуть без проблем в'їхати до 15 днів, а потім подати на інші документи, які легалізують їх перебування на території Польщі. Вони можуть в'їхати на територію Польщі, можуть тут перебувати, натомість на підставі такого в'їзду на даний момент вони не можуть їхати далі в країни Європейського Союзу, але ця ситуація у зв'язку з інформацією, яку ми отримали відносно законопроекту, який має війти в силу, який відноситься громадян України, це повинно змінитися навіть в ситуації людей, які не мають закордонного паспорту з собою. З таких інформацій виникає, що такі особи повинні здати свої відпечатки пальців, повинні вписатися до загального реєстру, і тоді теоретично буде можливість перетинати кордони з дальшими країнами Європейського Союзу. І, можливо, на протязі тижня ця ситуація буде врегульована і буде можливість також для громадян, які не мають закордонного паспорту, буде існувати можливість їхнього дальшого перетину кордонів з європейськими країнами. Наступне питання. Добрий день. Якщо дитина не встигла закінчити 11 класу, ще не має, відповідно, має 17 років, чи може вчити? Я розумію, далі питання відносно дитини, яка не здала зовнішнього оцінювання, має 17 років і яка не може, чи може вчитися. Тут все залежить від того, які документи на даний момент має при собі ця дитина, чи є, скажімо так, атестат про завершення певних предметів. Можливо, щоб відповісти детально на це питання, потрібно розуміти, які є документи, потрібно їх проаналізувати. Теоретично, якщо дитина закінчила школу і має атестат, що підтверджує закінчення і отримання оцінок, теоретично така можливість буде, але, так як казав на початку, ця ситуація вимагає більш детального аналізу того, які на даний момент на руках є документи, що вони підтверджують, щоб така дитина могла продовжувати навчання в вищих навчальних закладах в Польщі. В свою чергу, напевно, не буде проблем, щоб така дитина почала навчання в польській школі і, наприклад, закінчила польський відповідник українського 11 класу. Відповідно, потім могла поступити до дальших навчальних закладів. Але це потрібно також проаналізувати конкретні документи, щоб можна було детально відповісти на це питання. Наступне питання, що чекає усіх, в яких закінчується віза в березні чи кінець лютого, що робити, куди звертатися? Це небезпечно, прошу попросити, щиро дякую. У випадку осіб, в яких закінчується документи, не повинно бути проблем з їх, то значить, на даний момент, згідно з декларацією польського уряду, ні одна людина, яка на даний момент перебуває в Польщі, в якої закінчується термін документу, ні одна така людина не буде примусово повернена чи видалена з краю. Жодна особа не має такого, по польській стороні немає обов'язку, щоб вертатися і робити нові документи. Впроваджуючи також новий закон, це буде все легалізовано, що всі терміни, які діяли до цього часу, тобто якщо це був безвіз, або якщо це була віза чи карта побуту, які мали обмежений срок дії, і всі строки або будуть заморожені, або відмінені. Але на даний момент також зі сторони польського законодавства немає такої ситуації, щоб такі люди примусово були або депортовані, або мусили покинути території Польщі. Добре. Пані Валерія, якось отак. Так, надію, що я відповів в цій ситуації на ваше питання. Можливо, у когось ще є якісь додаткові питання, то з радістю відповім на всі ваші питання.
бачу, що на даний момент більше питань нема. Ще раз, так як наголошував на самому початку, я думаю, так само, як і ми, так само всі громадяни України очікують введення нового закону, який буде регулювати всі аспекти в'їзду, перебування громадян України на території Польщі, в тому числі далі країн Євросоюзу. Очікуємо на введення всіх цих змін. Постараємось також підготувати з нашої сторони і зі співпрацею з вашим навчальним закладом всю необхідну інформацію, яка допоможе вам краще розуміти дану ситуацію, що на даний момент потрібно зробити, які повинні бути ваші дальші кроки та які є далі підстави вашого навчання, легального перебування на території Польщі. Якщо більше немає питань, то дуже вам дякую за увагу і до зустрічі.